Більшовицька Росія вирішила знищити український інтелект і українську мораль. Якщо у 32-33 році масово винищували селянство, то тут винищувалися розумні і моральні люди. І в 33-му році була постанова влади комуністичної російської про репресії, про притягнення так до відповідальності та табори і розстріл, як вони називали, антирадянських елементів. А 5 серпня 37-го року вийшов наказ. Наказ МГБ тодішнього Радянського Союзу про введення в дію цієї постанови.